Валентина Васильівна на Бабурці проїздом у справах. Цього разу вирішила пройтися із сквером ювілейним. Минулоріч тут почали реконструкцію. Жінка каже, перші результати помітні неозброєним оком. Ухожена територія, багато дітей, багато на скамейках відпочиваючих. Впечатлення дуже приємне. І якщо ще буде далі це благоустройство, то тільки можна привітати. Здесь відпочивають і молодь, і діти, і старики, і пенсіонери. І дуже важливо, яка приємна вокруг обстановка. Вперше від моменту заснування скверу тут облаштували вуличне освітлення, 89 опор для ліхтарів. Встановили підрядники 76 лав для відпочинку, усі антивандальні. Навіть якщо підійдемо до будь-якої лавочки, видно повністю усилені металічні края і усилена шина посередині, і уплотнені повністю доски, тому ми вважали, що це антивандальне, я ж говорю, тим більше перевіреним, пусть коротким строком, але в цьому році перевіреним. Ну, за, скажімо, півгода експлуатації ще ніодної не поламали. Площа скверу близько 2,5 гектарів. Це одна з найбільших територій відпочинку у Хортицькому районі. Зручне розташування у самому його центрі. На даний момент це, мабуть, єдине лобне місце, де люди вечорами відпочивають в виді скверу. У нас уголків відпочинку багато, у нас їх 14 уголків відпочинку, але це маленькі, такі маломасштабні, між домами, там такі пустирі, бувші пустирі, але вони благоустроєні повністю з лавочкою з урнами. Но от именно такого масштабного красивого сквера, который он у нас потихоньку получается, ну, у нас на районі ще нету. Цьогорічний етап реконструкції скверу коштував близько 3 мільйонів гривень. Роботи триватимуть і наступного року. Попереду ще чимало планів. В наступному році виділено 6 мільйонів. Планується зробити це в першу чергу сцену, вона повністю там індивідуальна, вхідну арку з сонячними часами, доділити освітлення, полив і благоустройство. І ще дорожки там, де люди пройшли, воно по проєкту є, де люди натоптали, іменно по проєкту будемо ложити там ще викладати пліточкою. Власні побажання щодо благоустрою висловлюють і запоріжці. Валентина проживає неподалік, тож з маленьким сином Борисом буває тут часто. Можна було більш якби зробити, ну більш це продумано. Тобто більш якби для людей зручніше, мабуть, більш якось затишніше. Можливо, якісь зони зробити для дітей цікаві, мабуть, якісь там, може, скульптури або щось таке, там якісь, може, ну таке, щоб дитині цікаво було, і маленьким, і великим, щоб можна було десь сфотографуватись. Мешкають у Хортицькому районі 119 тисяч запоріжців. Загальна площа району близько 2 тисяч гектарів. Тож благоустрій є одним із пріоритетних напрямків розвитку території. Анастасія Полєшко, Володимир Кіт, телеканал Z.